Копенгаген підготував заяву до ООН з претензіями на територію в Арктиці площею, що у 20 разів більша за площу самої Данії. Науковці обґрунтовують свою позицію тим, що підводний хребет Ломоносова, який проходить через Північний полюс, є продовженням датського острова Гренландія. Ми претендуємо лише на те, що ґрунтується на технічних і наукових даних. Я не бачу підстав, щоб це було розцінене будь-якою державою як акт агресії. Росіяни та канадці так само претендуватимуть на цю зону. Розгляд цього питання затягнеться на багато років. Нам доведеться піти на перемовини, аби досягти двосторонньої угоди. Навколо Північного полюса близько 13% нерозвіданих світових запасів нафти та близько третини запасів газу. Кілька років тому російський підводний човен залишив триколор країни на дні під кригою Північного полюса. Заявку міжнародній інстанції про розширення своєї території також подала Канада.